Гальчук Микола дуже-дуже старанний учень і дуже відповідальний учень. Він завжди вчився дуже добре, на відміну з першого початкового класу, і свої знання демонстрував не тільки на рівні школи, а на рівні і міста Чорткова, на рівні області. Займав в області призові місця з олімпіади з математики, з фізики і астрономії. Географії також. Тобто брав участь в олімпіадах кого спрямування математичного і природничо-математичного спрямування. Дуже хороший учень, не тільки має глибокі знання в природничо-математичному напрямку, а ще має дуже хороші знання з англійської мови. Тому я не дивуюся, що Микола взяв 200 балів з математики. Микола Гальчук розповів, що допомогло йому отримати 200 балів з математики. Притягнутися зранку і побачити свої заповідні 200 балів – це дуже круто. І думка, що ти один з майже сотні таких самих випускників, які підкорили цю вершину ЗНО, є захоплюючою. Я гадаю, що головним у найточніших науках є настільки знання, як вміння їх використовувати. Щоб, на щастя, мій олімпіадний досвід навчив мене мислити дещо екстраординарно, тож, напевно, це й стало вирішальним фактором. За словами начальника обласного управління освіти Ольги Хоми, є ще двоє абітурієнтів, які набрали 200 балів. З математики в Бережанській школі номер 2, із української мови та літератури у Тернопільській 3-й школі. Хочу зазначити, що, напевно, що для нас не було дивиною, що саме ці навчальні заклади мають 200-бальників, адже якщо проаналізувати попередні роки, то цьогоріч ми маємо з Чортківської гімназії абсолютного переможця з англійської мови на всеукраїнській олімпіаді. І разом з тим ця гімназія попередні роки показувала високі результати щодо зовнішнього незалежного оцінювання по усіх предметах. Зрозуміло, що третя школа практично кожен рік готує 200-бальників з того чи іншого предмету, а друга школа Бережанська, номер 2, хочу зазначити, що другий рік поспіль має 200-бальника. Тестування з математики відбулося 21 травня. Це перший предмет основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання 2019. Участь у ЗНО з математики на Тернопільщині взяли 3060 осіб. Тестування з української мови та літератури відбулося 23 травня. На нього зареєструвалися понад 10 тисяч осіб. Результати тестів оприлюднили 14 червня, повідомив Юрій Шайнюк.